Центр медико-санітарної допомоги номер 5 не впізнати. У медзакладі оновили ганок, пандуси та сходи. Не забули й про батьків з малечою. Для них облаштували дитячий куточок. Медики трансформаціям радіють. Ремонт був дуже необхідним, так як під'їхати неможливо було ні на колясці, ні людям з милицями. Неможливо було дійти. Сходи весь час ламалися, відпадали, кафель руйнувався. Він був дуже слизький. У медустанові оновили і ліфт. Тепер він здатен підіймати до 1 тонни. У холі осучаснили реєстратуру та роздягальню. Двері у приміщеннях відчиняються автоматично. Підлогу виклали тактильною плиткою та розмістили таблички зі шрифтом Брайля. Усе для зручності людей з інвалідністю. Усі показчики, таблиці, схеми, стрілки на полу, які ведуть до відповідного місця, до місця для візочків, до реєстратури, місце, де маломобільна група може поговорити з реєстратором, визвати реєстратора. У будівлі центру дві амбулаторії. Вони обслуговують понад 40 тисяч пацієнтів на рік. Люди радіють, нарешті в лікарні створили комфортні умови. Желательно продлить это на всю поликлинику, а не только на вход. У больнице сколько лет тут как бы конкретно никаких работ не велось. А сейчас молодцы, очень все замечательно. Ну, до этого не совсем удобно было, заезда не было. Ступенечки немножко подводили. Ну, сейчас вроде снаружи красиво. Перший поверх амбулаторії привели до ладу за 3 місяці. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».